Говорити про переговори про кредитну підтримку не лише від окремих країн, а й від міжнародних фінансових інституцій. Чи додають вони оптимізму? І приміром, якою, на вашу думку, може бути нова програма співпраці з місією МВФ, яка цього тижня починає роботу в Україні? Ну, перше, про що б я сказав би, це те, що Міжнародний валютний фонд знаходиться в постійному діалозі з українською стороною. Тобто ми завжди в повному діалозі з Міжнародним валютним фондом з перших днів початку цієї агресії Росії проти нас. Ви знаєте, що в Відні була вже зустріч з Міжнародним валютним фондом. Це друга зустріч, яка буде відбуватися, обговорюються технічні деталі. Якщо говорити, то ця програма буде достатньо значною, великою. Мова йде про значний обсяг програми. Я не готовий зараз сказати про саме який обсяг йдеться, але це значний обсяг на тривалий період часу. Частково ці кошти можна буде використовувати знов таки на покриття дефіциту нашого державного бюджету. А друга зустріч, вона, я б сказав би, дасть можливість вже фіналізувати рішення, бо в нас був прийнятий державний бюджет, вже зрозуміло, макроекономічні параметри, які прогнозуються, навіть не дивлячись на той великий ступінь невизначеності стосовно макроекономічних показників. Скажімо, коли на наступний рік був розроблений прогноз стосовно того, як буде розвиватися українська економіка, то Міністерство економіки давало такі значні розбіжності, скажімо, від мінус 0,5% до плюс 15% зростання. Чому такі розбіжності виникають і чому ускладнено зараз макроекономічне прогнозування? Бо в країні йде війна, частково Росія продовжує наносити такі достатньо важкі втрати по нашій економіці. Ну, скажімо, якщо ми думаємо з вами про інфраструктуру, критичну інфраструктуру, по якій ворог постійно б'є, зрозуміло, що це не вкладається в такий звичайний макроекономічний прогноз. Але той, що є, він такий, відносно, я б сказав би, песимістично реалістичний. Він прогнозує, він дає можливість розраховувати на те, що українська економіка буде зростати в наступному році, незначно, але зростати на 3-4%. В наступному році ми можемо зрости. Інфляцію ми бачили з вами, прогнозована на рівні приблизно 30% по наступному року. Це велика інфляція, але якщо подивитися, скажімо, в порівнянні з іншими країнами, прийнятна з точки зору того, що ми знаходимося у стані війни. Оці головні макроекономічні показники, які так важливі для загальної оцінки потреб бюджету, вони узгоджені, і зараз просто можна буде додатково їх проговорити з місією Міжнародного валютного фонду. Тобто, ми достатньо оптимістично можемо дивитися на нашу подальшу співпрацю і на відкриття нової програми.